Я сюда!
Ну,
Olha. Ну, по-моему, на работе я знаю. Чи куда, де краще? Скажи, я... Ми ж їдемо на користь. То давай зразу на це, на 12-й школі. Ну. Саня, біжим, Саня! Да. Ну. До штрафної. Ні, Саш. Добре. Да, хорошо. Ну, добре. Старайся, грачка найди! Вони добігають. Петру, Коля, Петру! Yeah.
Я. Ну,
Він в Україні, хай бігає. Все, ми його помічити. Ну, на кухне.
Стіляй, ти бери, стіляй! Нічого не тренував. Доня, три года, доня.
Олег, іди проби, Олег! Говори судья! Разберите, мать!
Сада не було, блядь. Ну що ти не свищиш, ти дебіл, блядь. Шира версив. Шира, ну ти вас. Я! Біжи, кай ти шириш, що там, біжи. Сань! Іде. Ой, давай, зібрали. Що тут не було нічого? Жовту давай, бля! Скільки можна? От оно! Ні, я не граю.
скажи, бля. Дайте швидше. Привет! Привет! Привет!
Слава!
Балотом заманули. Друга, да.
вон на. Чи пизди ще не получался? Закрывайте дверь! Закрывайте дверь! Вот сам! Вот ты,
Ну,
Вася, ти свіснеш, блядь, ти! А чуваку, що він три рази в моменті в ватаці полиці, можна вже посидіти. Давай, Юра. Будешь ты играть? Давай, Юра.
вона чорна, не побрита. Олег, Олег, іди туди, Олег, іди. Дивись, тренувай, дивись, дивись. Ромка, давай, Ще, що ти не считав? Є, що дебля? Там
Блядь, блин, за мячом побил. Уже жовту давай, сука. Пизда не брита. Точку став, урод! Без вот закрыть нахуй, в футбол поиграю, подыхай, бью твою точку ставлю. Что ты рассказываешь сюда? Что ты рассказываешь? Рассказывай, блядь, головы, блядь. Не помог, блядь, играй в футбол, блядь. Еду, не смотри. Говорить, голос, блядь. Сам ты, блядь. Только вонючий, блядь, пиздишь, блядь. Фу, фу, фу. Иду нахуй, 28 років, блядь, 18. Вот, блядь, блядь, блядь. Блядь, подними очи, блядь! На боковую, блядь! Давай, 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 давай,
А то й 10 метрів стоїть і ні. Де? Що там, блядь?